Першу підводну виставку відкрили поблизу великого бар'єрного рифу неподалік Австралії. Місце експозиції організатори позначили орієнтиром. Над водою встановили скульптуру великої черепахи. Автор робіт – місцевий художник. Свої картини у стилі абстрактного експресіонізму австралієць написав на алюмінієвих полотнах. Great Barrier Reef Marine Park Authority. На жаль, великий бар'єрний риф у списку природних об'єктів, які перебувають під загрозою зникнення. Ми сподіваємось, що ця виставка приверне увагу громадськості до проблем коралових островів.